Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Шановні українці, ось і закінчується 2023 рік. Ми з вами багато чого зробили. Рік був важкий, навіть важче, ніж 2022, коли ми, разом з вами об'єднавшись, бились як проти зовнішнього ворога – московитів, так і проти внутрішнього ворога – чинуш та корупціонерів, які робили все можливе, щоб ми програли. Але цього не сталося. Ми вистояли і в 2024 році будемо продовжувати битись за існування нашої країни. Хочу побажати всім здоров'я. Хочу побажати всім вам багато грошей. Хочу побажати любові, кар'єрних досягнень, творчих успіхів, всього того, що зробить нашу країну сильніше. Щоб ми з вами, об'єднавшись, знищили всіх тих, хто обкрадає нас і краде в нас, в наших батьків, дітей, онуків, майбутнє. І ми разом обов'язково переможемо. Сьогодні поговоримо про Кіма. Це голова Миколаївської військової адміністрації, який кинувся захищати депутатів. Ви знаєте, в перші дні війни про Кіма, про Арестовича складали пісні, ходили легенди, нескінченний піар, що це люди там зі сталі, що це люди неповторні, неперевершені. Де зараз Арестович? Ну, ви чули його останні заяви. Я вам на днях покажу, в якого зрадника він перетворився. Або він і був зрадником, просто прикривався, робив собі політичну кар'єру, ставав більш відомим, щоб взяти гроші в Кремля. Брудні, криваві гроші. Взяв. Тепер черга дійшла до Кіма, який заявив, що мобілізація депутатів не потрібна. Ну, яка користь від мобілізації депутатів? Напевно, ніякої. Інформаційну війну на даному етапі, ну, не хочу сказати, що виграє, але в неї є певні є результати. Вони закидують в наш медійний простір тезиси, всяку таку річ, щоб розхитати ті, хто сумніваються. І ті люди, які готові воювати і захищати свою країну, бачать, що скрізь фон такий, та там не можна, там незаконно, можна те, можна все. І вони думають, та чого я піду, тобто хай всі йдуть. Тому ось ця історія інформаційна на зараз, вона заважає людям, які готові захищати нашу державу, піти, тому що навколо всі там плачуть, кричать і розповідають, що там обговорюють різні речі, там, чи це правильно, чи це неправильно. Тезиси, наприклад, хай йдуть воюють поліцейські, чи хай йдуть воюють депутати. Ну, це неправильні тезиси, на мою думку. Депутатів там мало, з них толку не буде. Поліцейські мають забезпечувати порядок, ну, це їх прямий обов'язок. І навички в них самі такі. Поліцейських, наприклад, штурмові загони давним-давно працюють на передовій, показують дуже гарні результати. І постійно звідти формуються штурмові загони, які йдуть і воюють. Тому ці тезиси абсолютно закинуті нам, але вони знаходять підтвердження у людей, які, на жаль, бояться. Чи не хочуть об'єктивно відпускати своїх родичів, там, дітей, чоловіків, батьків, не знаю. Вони просто не хочуть, і тому вони знаходять ці підтвердження, ці тезиси, вони розсереджуються по країні. Я, як і ви, можу Кіму відповісти. Відповісти дуже просто. А яка користь від мобілізації людей, які сліпі на одне око? А яка користь від мобілізації інвалідів третьої групи? Скажи, Кім, чого ти мовчиш? Ну, по такій логіці, який зиск від мобілізації айтішників, які за все своє життя нічого важче комп'ютерної клавіатури не тримали. Або будівельників,
які все життя займались будівництвом. Ну який зиск від цього? А зиск від цього в тому, що всі українці побачать справедливість. Бо в Конституції України записано, що обов'язки кожного громадянина України захищати свою державу. Ким? Кожного. І якщо айтішник іде на фронт, будівельник іде на фронт, вчитель, лікар іде на фронт, то і чинуша іде на фронт, то і депутати Центральної Верховної Ради також мобілізуються і йдуть на фронт, то і чинуші з місцевої ради, з обласної ради також ідуть на фронт. Частково, але йдуть, повертаються, проходить ротація, і інша частина депутатів іде на фронт. І тоді люди бачать справедливість. І тоді люди бачать, що всі захищають країну, що нема обраних, які стоять над законами, що на них закони не діють. Тоді країна об'єднується проти зовнішнього ворога. А якщо ти будеш так ганьбитись, то від твого рейтингу, який тобі накрутили піарники, нічого не залишиться. До речі, хотів спитати Кіма, як там зі скандалом, в який він потрапив на мільярд гривень. Розкажу вам теж, думаю, завтра-післязавтра. Всі чинуші, як один, всі керівники відмазують депутатів від мобілізації. Це велика проблема. Та нема ніякої великої проблеми. Всі захищають країну. Хто як може, хто де може. Ніхто ж не каже депутатів Верховної Ради кидати в штурмові загони, щоб вони там посадки штурмували. Та ні, то можуть бути от Тищенко ресторатор, нехай на кухні хлопцям борщ варить. Без угла медик, нехай в прифронтовій зоні допомагає нашим пораненим хлопцям. Що в цьому такого? Працювати на користь країни. А не так, наприклад, як Майкл Щур, пам'ятаєте, телебачення Торонто. Він повернувся з-за кордону і, як всі написали журналісти, пішов на фронт воювати. Хочу розказати правду. Майкл Щур нікуди на фронт воювати не пішов. Він працює піарником в міністра оборони України Умєрова. І всі його бойові завдання – це рятувати Умєрова від незручних питань. На вищому рівні справляється. Я думаю, для українських чинуш такі люди незамінні. І нам, в принципі, треба зараз прикласти найбільшу увагу до зрадників, до агентів ФСБшних, які працюють і інформують рашистів стосовно нашого військово-промислового комплексу, завербовані, які передають інформацію. І це на сьогодні велика проблема. Ну все, і, звісно, диверсифікація ризиків, рознесення, да, по площаді, в тому числі, тому що у нас очень Росія вислежує наші всі підприємства, дуже активно вислежує і... И у нас, к сожалению, предателей очень много. Я общался с ребятами из структур. То есть бывает, это люди, которые работают в этих же самых. Пенсионеры на эту оборонку сливают. Где что приходит, отправляются, куда. Это, конечно, очень печально. Бухгалтера, я знаю. Бабушки. Ну, в одном, на одном производственном предприятии прилетела ракета, уничтожила ангар с готовой продукцией. Очень большой ущерб понесли, когда начали контрики разбираться. Оказалось, что дедушка, который когда-то там Петрович, который когда-то был главным инженером, которому 70 лет, которого все на заводе знают, и он вхож везде, то есть за десятку долларов сообщил, когда надо было это сделать. Ну, собственно говоря. А насколько вот Киев прикрыт с точки зрения этих целей? То есть насколько в Киеве безопасно делать это, ну, на поверхности? Условно? Я считаю, что Киев – это один из самых защищенных ПВО городов мира. Mm-hmm. Да? И это, наверное, там не преувеличение. То есть у нас работает там тот же самый Патриот, работает тот же самый Ирис, и мы видим, как мы успешно
сбиваем самые как бы современные российские ракеты, там кинжалы, то есть искандеры, то есть то, что сбивать сложно. И в других городах это приносит большую проблему. Чули, да, один з випадків, що дідусь, який був головним інженером, за десятку доларів, ну за 10 тисяч доларів, повідомив росіянам, коли треба було завдати удару. Знають, куди що відправляється, коли, і інформують рашистів. Тут треба нашим правоохоронним органам, особливо СБУ, відпрацювати. Про Мосійчук вам покажу, як вони під час війни за столом сидять, обговорюють. Знаєте, що обговорюють цинічно? Життя людей. Про турнікети, які рвались, і хлопці гинули. Так, це ті неякісні турнікети, які постачало Міністерство оборони, і всю цю схему прикривала колишній очільник медичних сил Збройних сил України Остащенко, якому з ганьбою звільнили, вимагали карну справу, а карної справи на неї нема. Остащенка знали да. 2 роки по повномасштабному вторгненню. Да. Ну така півтора. Система. Така ну, система. Ще одна. А яка система? Яка система? От захотіли і зняли. А чому б по рейтингу стали бити заклики? Уже Карчинська виступила і потім понеслось. Бо насправді на ній трупи і трупи на Остащенка. Бо за її некомпетентність дуже багато сімей заплатили своїм покаліченими і хворими. І ця відповідальність на президенті Зеленському, бо оскільки він особисто відповідає за все, чи на його великому візірі Єрмаку. Ну я ніколи не чула, щоб Зеленський казав, це не моя відповідальність. От, ну, окей, давайте тоді нехай прийде і по цим матерям, діти, яких загинули, через ті турнікети, ми не могли врятувати людей, через ті турнікети, які рвалися, які Остащенка, як відомо, брала як міжнародну допомогу. Нехай прийде і вибачиться, що це моя помилка. Вибачте, стане на коліни, як став німецький канцлер. Скаже, ваші діти померли, бо я помилився в кадровій політиці. Що, дивіться, знову ж таки, я не хочу, менш за все, я хочу, щоб тут був крик. Більш за все, я хочу, щоб цей ефір закінчився ефективним розмовами. Є два речі. Але, або ти береш на себе відповідальність. Мені і тоді виглядає всіх так, що він бере на себе відповідальність. Не і сьогодні, коли він тоді вручав квартири дружинам, дітям загиблих воїнів, він достатньо надивився їм в очі. Він достатньо їм в очі дивиться кожного разу, коли їм вручає зірки, ордена, чому і просто року, обіймає цих людей. Остащенка, яка всі знали, що це просто величезна проблема, чому вона півтора року губила наших воїнів? Її призначає президент України. Конкретно. Це не уряд, де треба заходити через Верховну Раду. Головна Геннадій, вам краще за мене відомо, що є завжди останні краплі, розумієте? Окей, завжди і це останні відра крові наших солдат. Да. І він готовий сказати, відра, що вони загинули, тому що він вам стане легше від цього? Так, да, звичайно. Я люблю, коли я мамі не стане легше. Стане, коли президент визнає свою Ні. помилку. Тому що стане. Такі, як ви скажуть, це клоун, це актор. Я який жодного разу він грає, ми йому не віримо. Наталка, я жодного разу президента не назвав клоуном. Жодного разу. Не публічно, не приватно. Я знаю, що таке президент України. І ніколи не назву президента клоуном. Але якщо ти взяв відповідальність... Мені здається, що ми робимо зараз зле для держави, тому що... Що правда може бути зле, так давайте побудуємо тут Росію маленьку. Що Путін святий і ходить з німбом. Тільки у нас буде Зеленський. Береш відповідальність, неси. Я сам робив тому, помилки. Тому що ми закопуємо людей, які готові я далі на емоціях, на початку війни, закликав стерилізувати будь-кого російських солдат. З цього росіяни зробили, донесли до Ради безпеки ООН. Я вийшов наступний день і сказав, я помилився. Це було на емоціях. Це мій гріх. І мені з ним жити. Отак от чоловіки роблять. Пане Геннадію, кінця історії не сталося, як як дехто написав, розумієте? І я не виключаю, що, можливо, ви після цього ефіру через якийсь період скажете, я помилився. Я навіть хочу, щоб ви помилилися. Я теж хочу, щоб я помилився. Ну, на жаль, те, що кров і смерті наших солдат, просто воно через наші руки проходило. От ми з цим працюємо. 30 тисяч поранених зараз за час Великої війни. І когось можна було спасти, а не спасли тільки тому, що у нас була не просто некомпетентна, вона не лікар, вона прийшла з фарми, а злочинна байдужа очільниця медичних сил України. Я сподіваюся, Господь все бачить. Сидять, обговорюють щось, чаюк собі попивають, чаюльку ганяють. Де карна справа на Остащенко? Там один тільки випадок, коли наш медик підняв тему постачання тих неякісних китайських турнікетів,
вона закрила йому рота і відправила фактично на гауптвахту. І заборонила взагалі всім медикам розповідати про неякісні турнікети в армії. Вона має сидіти, Остещенко. І я ще раз звертаюся до влади. Або ви її посадите, або ми прийдемо до влади і посадимо вас разом із нею. Про Юрчишина вже вам розповідав. Наш антикорупціонер-аферист, який що робив? Ходив в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру та разом з Холодницьким обговорювали, кому можна давати підозру, а кому не треба давати підозру. Нехай на волі походить, він наша людина. І заява від нового очільника Комітету з питань свободи слова в парламенті. В Україні рівень свободи слова під час повномасштабної війни значно підвищився порівняно з 2021 роком. Юрчишин. Я коли це прочитав, як людина, яка займається критикою влади, як людина, яка висвітлює всі проблеми в країні, і владі це не подобається. Ось ці слова Юрчишина, що в нас рівень свободи слова підвищився з 2021 роком, ну, розцінюю як плювок в обличчя. Після тих слів товариш Юрчишин профнепригодний, профнепридатний. Складай мандат і відповідай за те, що ти втручався в роботу органів правоохоронної системи. Ще один потік дахом. В'ячеслав Соломка – це ведучий телемарафону, який звільнений від мобілізації. Він дуже сильно втомився від війни і заявив, що з першого дня війни він займається пропагандою. Нам з першого дня війни, я в цьому зізнаюся, доводиться займатися пропагандою. Мені довелося займатися пропагандою патріотизму, вишуковувати хитрі елементи пропаганди українізації, пропаганди того, як людей об'єднати. Я спеціально, от я в ефірі, хай мене за це сварять, рейтинги знаєш, що набирає? Найбільше срачі. Срок скандали, хотіла сказати, так. Да. Я намагаюся ну не можна нам зараз сратися. Ну не можна. Звичайно, виникає бажання завжди знайти якогось врага народу, який, як я кажу, вдарив у штангу, і гасть, не тобі. Ну, друзі, ну рідні, ми так ми не переможемо. Ну те, що ми зараз тут будемо собачитись між собою, ну це точно нам не на руку. Дебіли якісь налякані. Треба рятувати країну. Треба підіймати моральний дух українців. Треба боротись з корупціонерами, зі злочинцями, зі зрадниками. Треба робити все можливе, щоб вистояти проти такої махіни болотної, московицької. І воно виходить, то я займався пропагандою. Та не хочеш займатися пропагандою? Гвинтівку в руки і на фронт під Авдіївку. Ти ж туди не підеш. І так, така богема, еліта, втомилась вона від війни. Та звільнити його з телемарафону, гнати геть, щоб духу його в журналістиці не було. Не можна без позитиву. От сподобалась мені українська жінка, велика молодець, на жаль, не знаю ім'я, але жінка в 49 років з 9-ї спроби здала на права. Все спалося. Господи, спасибо тебе! А с какого? С желтого раза, да? Ну, с желтого, да с кем? А, девятый, да? Ой, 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 Господи, спасибо, Боженька! Ви побачили її радість, а я що тут хочу сказати? Вона сама, самостійно здала, не платила $400 за здачу іспиту. І тепер вона дійсно отримала знання і отримала права водійські. І коли вона буде їхати, українці можуть бути спокійними, бо вона знає всі правила дорожнього руху, а не ті, мерзотники, які понакупляли автівок по $100 000 і потім покупляли своїм коханкам до тих автівок права. І ви бачили, як їздять по дорогах. От, надіюсь, що ми так і будемо змінювати країну разом з вами. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте,
наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.